Мінометником не так просто бути, тому що тут є розрахунки, кориговка. І, в принципі, це доволі тяжка робота, як для людини. Відповідальності дуже багато, але наразі люди це все розуміють і виконують свої поставлені задачі. Стрільба наближена ближче до бойової. В принципі, якщо потрібно буде використати наші знання і навички в бою, ми їх використаємо. Кожну нашу ціль, яку нам нададуть вище наше командування, ми знищимо. Сьогодні тут ми відпрацювали практичні заняття по знищенню цілей, але ми завжди готові перейти від навчальних цілей до бойових і знищити їх якомога швидше, якомога більше. Дуже багато людей в нашому підрозділі є з бойовим досвідом, які люди, які прийшли вже не і навчаються цьому тут, цей досвід переймають, і перемога буде за нами.